Так і чим більше сам вивчаєш, тим більше починаєш розуміти, як людей роз'єднували, обманювали, стравлювали між собою під різними приводами для того, щоб завжди залишатись при владі певному колу осіб, які не хотіли ділитися знаннями з усіма іншими і придумували різні байки для більшості, що як можна сказати про вивчення ще дохристиянських релігійних книжок, називаються «Веди», що означає переводі, в перекладі «відать», ну, або «знання». Там більше всього написано правдивої інформації, ніж у всіх інших джерелах. Там і написано, як підмінювали вже існуючі технології, як відбувалось стравлювання чи не стравлювання, запутування людей, як різні науки були підмінені різними лженауками, що як там про медицину розповідали, що багато чого вже було відомо і про протезування, і про те, як органи вирощувати. Зараз називається стовбурова технології стовбурових клітин, що з одної клітини вирощують інші органи людини, а не пересаджувати з одного на інше. Так це вже все було давно відомо, ще до часів християнства. Ну, це більше повіриш, що там розповідається і про астрологію, і про лікування різними травами, і про харчування, і про то, там, як має влаштовуватись сім'я. Багато чого цікавого, що зараз знівельовано повністю. Все робиться навпаки. Навіть якщо взяти саме слово Ліга націй, виходить, воно означало об'єднання націй. Потім, наприклад, взяти протилежне слово релігія. От, що означає часточка ре? Реінкарнація. Є слово інкарнація, є реінкарнація. Тобто дія протилежна попередній, я так розумію. Ну так само і релігія. Значить, якщо лігія – це об'єднання, тоді із часткою ре виходить дія протилежна попередній. От на цьому і тримається вся влада тих людей, які обманом завжди діють і підміною поняттів
стравлюють одних народів з іншими. І це всі часи таке, в принципі, відбувається, поки всі народи не зможуть осягнути, як саме їх вводять в стан такий оманливий, обманом.